Нові дерева замість старих пнів у Франківському районі Львова продовжують викорчовувати древні насадження. Роботи в старій частині міста мають свою специфіку. Іноді, щоб на місці пня посадити нове дерево, необхідно розібрати ділянку тротуару. Інформує тамтешні райадміністрації. Таким чином уже висадили каштан на вулиці Котляревського, 22. Загалом в районі заплановано висадити понад 60 саджанців, зокрема на вулицях генерала Чупринки, княгині Ольги та Стрийській. Як зазначно, мерії цьогоріч департаменту... Аменті міста будування нововедення закупівлю саджанців стандартизували. Йдеться про конкретні вимоги, технології та методики правильного догляду за рослинами. Все разом впливає на їхнє проживання на новому місці.